Доброго вечора, в ефірі Суспільного мовника. Новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. Переможців конкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» нагородили сьогодні у музеї-студії фотомистецтв. Кроля з переломами кісток та без частин передніх лап знайшли біля Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 7. Хмельницькі прикордонники взяли участь у змаганнях з дуельної стрільби, які відбувались на Черкащині. 15-та ювілейна виставка фоторобіт у рамках конкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» відбулася у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Цього року 66 учасників подали 443 роботи на конкурс. Серед них обрали 52 кращі світлини, авторами яких є 33 учасники, розповідає директор музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. На заході побувала Леся Боровець. На виставці представлені фотосвітлини, які змагалися за право бути першими у своїй номінації. Їх було три, розповідає директор музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. За його словами, участь могли взяти як аматори, так і професійні фотографи. Конкурс проводиться у двох вікових категоріях – це дорослі і діти. Серед дітей одна номінація – це «Мій Хмельницький», «Вільна тематика», і дві дорослих номінації – це «Ми єдина Україна», а також «Хмельницький фоторепортер». Найголовнішою нагородою конкурсу – це є приз міського голови. В цьому році три учасники отримують приз міського голови. Один учасник серед дітей і два дорослих учасника. Роботи оцінювали члени журі, серед яких фотограф Костянтин Жданов. Каже, обирати було важко. Думок багато було, тому що журі різнобічне, і журналісти, і фотографи, і багато людей в журі. І тому враховувались, старались знайти якийсь консенсус, спільну мову. Будь-яке судження – це є суб'єктивне, тому що одній людині подобається одне, друге – інше. Хтось звертає більше увагу на композицію чи на кольорову гаму, а хтось на сам зміст або емоційну складову фотографії. Тому це ж все відносно, але кажу, що журі працювало майже одноголосно. У конкурсі у дитячій віковій категорії три роки поспіль бере участь Андрій Аніськов. Каже, завжди сподівається на перемогу. Я подав на цей фотоконкурс 5 фотографій, та я задоволений тим, що я попав на цю виставку. Я погоджуюсь з рішенням журі, що вони вибрали саме цю фотографію. Чорно-біла, бо так більш естетично виглядає, а просто хлопчик стрибав на калюжі, я вирішив сфотографувати. Десятий рік поспіль бере участь у конкурсі фотограф Олександр Савенко. Каже, подавав на розгляд 10 фоторобіт. Фотографує нічне місто. Нічні фото, нічні подорожі по місту – це моя фішка, дуже люблю. На дахи вилазити, зверху знімати місто, але нічне місто. Це моя улюблена справа, бо вдень місто можуть знімати всі, а вночі нікого не бачу з фотоапаратом. Перші місця посіли Микола Двужилов, Михайло Стопенчук та Лев Бабенко. Приз міського голови отримали Аніськов Андрій, Андрій Попик та Олександр Савенко. Виставка фоторобіт триматиме до 17 жовтня. Впродовж цього часу можна буде проголосувати за улюблену роботу, яка отримує приз глядацьких симпатій, додає Віталій Савін. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Меморандум про співпрацю між громадськими радами області та органами виконавчої влади підписали сьогодні на першому форумі громадських рад Хмельниччини. Підписували документ у Хмельницькому університеті управління та права, що на вулиці Героїв Майдану. Також на форумі визначили ряд пріоритетних проблем, які потребують вирішення, розповідає голова громадської ради при Хмельницькій облдержадміністрації 2019-2020 роках Сергій Ковальчук. Це незадовільний стан сільських територій та доріг Хмельницької області. Проблематика фінансової спроможності більшості сформованих об'єднаних територіальних громад. Медична реформа, реформа вторинного рівня. Соціальне забезпечення і підтримка незахищених верств населення. Проблема всиновлення та підтримки покинутих дітей в області. Проблематика закладів професійно-технічної освіти, оптимізація систем поводження з відходами, будівництво сучасних полігонів та сміттєпереробних заводів, проведення заходів для покращення стану річок в області, модернізація та будівництво очисних споруд стічних вод.
хмельничани можуть безкоштовно здати листя та гілля на полігон твердих побутових відходів. Про це розповів директор міського комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, відвезти листя можна власним транспортом або скористатись послугами їхнього підприємства. Для цього необхідно звернутися із відповідною заявою до «Спецкомунтрансу», вказати адресу, час та габарити транспорту, який необхідний. Ця послуга платна. У перший тиждень жовтня у тестовому режимі безкоштовно вивозитимуть гілля від приватних будинків за графіком, з яким можна ознайомитись у відділі благоустрою Хмельницького міського управління ЖКГ. Для того, аби здати гілля, з нього потрібно сформувати в'язанки довжиною не більше 1 метра 20 сантиметрів. Кроля з переломами кісток та без частин передніх лап знайшли сьогодні біля Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 7. Він був у коробці з надписом «Допоможіть цьому кролику». У які служби звертатись, аби допомогти травмованій тварині, дізнавалась Анастасія Збродова. Тарас Шаткевич, учень 6 А-класу Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 7, каже, першим побачив тварину та шукав для неї більшу коробку. Я його побачив ще на другому уроці. Я прийшов, почав шукати більшу коробку, бо то, що в нього ноги боліли. Я ходив, ніхто не давали коробки, бо то, що в них не було. То вон траву рвали, йому кидали, то його гріли руками. Денис Зленко, учень 5 Б-класу, каже, з другом купили тварині попоїсти. Я побачив цього кролика, коли вже мій друг Андрій і з моїм другом, то вони вже були біля кролика. Я підійшов, пішов в магазин і купив йому їжі. Що купляли? Купляли, вон, бачу, він їсть яблуко. Купили мені багет, то годували він їв. Директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7 Алла Смертюк каже, з дітьми, які знайшли покалічене кроля, проведе бесіду психолог. Я обурена, тому що це жахливий випадок. Я думаю, що це зробили дорослі люди, тим більше поруч навчальний заклад травмує дітей, діти плачуть, ми теж розчулені, то таких випадків в нас ніколи не було. І мені прикро, що дорослі люди роблять такі жахливі речі. Голова громадської організації «Зоозахист по диким тваринам» Сергій Пальохін розповідає, як діяти в таких ситуаціях. В таких ситуаціях потрібно звертатися чи на 102, тобто до поліції, чи на, скажімо, телефони міської влади. Вони зразу повідомляють нас, чи людина, яка, скажімо, тварині, якій потрібна допомога, телефони з нашої громадської організації чи ветеринарних лікарів. І тоді вже процедура, люди зв'язуються з нами і тоді бігом вирішуємо це питання. Сергій Пальохін відвіз кроля до Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини, аби її оглянув лікар Кирило Чумаков. Немає на передніх кінцівках п'ясті, на лівій, на правій. Явно виражена дископатія, перелом тазової кістки. Суддя, по тому, що я можу напальпувати кістковий мозоль, перелом стегнової кістки. Ці травми застарілі, деякі з них можуть бути вродженою вадою. І взагалі, я вважаю, що ця тварина з цими травмами живе вже дуже довгий період. Кирило Чумаков додає, декоративний карликовий кріль породи метелик. Він поїде до нас в реабілітаційний центр, ми його там розміщимо, скажімо, клітка, вольєрчик невеликий, і будемо далі лікувати. Так він буде жити в нас. Ну і так, якщо будуть бажаючи його хтось із людей взяти, ми будемо віддавати його тоді. Сергій Пальохін додає, у реабілітаційному центрі більше 20 декоративних кролів різних порід, які йому віддали на утримання. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Жива бібліотека «Просто небо» працюватиме з 12 години 28 вересня у Хмельницькому парку імені Івана Франка. Захід приурочений до святкування Дня міста. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Для учасників акції проведуть лялькові вистави, майстер-класи, рухавки та експозицію дитячих малюнків. Відбудеться квест на тему «Хмельмен любить читати». Усі бажаючі зможуть прочитати книги «Просто небо». Під час заходу діятиме фотозона. Світлини можна переглянути у мережі Facebook за хештегом «Я люблю своє місто», додає Артем Ромасюков.
Командні змагання з дуельної стрільби відбулися сьогодні у головному центрі підготовки особового складу Держприкордонслужби України в Оршанці. Зі слів головного судді змагань Геннадія Авраменка, участь у них взяли 100 учасників, які поділені на команди. Серед спортсменів – учасники з Хмельницького. Як прикордонники одолали естафету, розкажуть далі наші черкаські колеги. 22-річний Владислав Марченко приїхав на змагання із міста Подільськ Одеської області. Перед початком стрільби йому видають набої. Під час одного забігу участь беруть 6 команд. Судді проводять інструктаж із техніки безпеки і хлопці розпочинають змагання. Рух! Виконавши один постріл по мішені, учасники передають естафету напарнику. Владислав Марченко розповідає, як його команда справилась із завданнями. Участвують 4 учасника. Бере участь 4 людини. Є загальний час – хвилина 50. Кожен має 2 патрони. Треба добігти до лінії, здійснити постріл і повернутися на місце. Я вважаю, що наша команда впоралася добре. Підполковник Андрій Чудак привіз на змагання свою команду із Національної академії прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Пояснює, як обирав осіб для чемпіонату. У нас проводився відбір, чемпіонат нашого закладу Національної академії Державної прикордонної служби України з кульової стрільби. Враховувалися результати учасників і вже відбирався склад команди відповідно до вправ, які виконуються на змаганнях. По часу ми виконали вправу згідно вимог, а от уже результати будуть вивішені, коли перевірять мішень. В підготовці немає відчуття, як сказати, психологічного тиску. Тут під тягарем, скажімо, відповідальності і в умовах змагальної діяльності десь один із елементів може випадати, але в принципі всі виконали те, що напрацьовували на тренуваннях. Зі слів головного судді Геннадія Авраменка, участь у змаганнях бере 25 команд. Їх оцінює 12 суддів. Дискваліфікації поки що не було. Грубих порушень не було, а зауваження отримували декілька спортсменів, але це не суттєво. Перед участю у цих змаганнях отряди, загіни провели свої змагання, і найсильніші виступають на цих змаганнях. Геннадій Авраменко додає, завтра відбудеться фінальний забіг команд. В естафеті пройдуть забіги і вийдуть команди в фінал, і завтра буде вже фінальне змагання у воєнізованій естафеті. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.